До вашої уваги ЧСН постфактум. Дякую, що з нами. У Черкасах знову мітингували проти призначення нового керівника поліції області. Зранку під стінами головного управління Нацполіції в Черкаській області зібрались активісти. З шинами, плакатами вимагали, щоб Валерій Лютий написав рапорт на звільнення. На годиннику 8 ранку біля приміщення Нацполіції в Черкаській області почали збиратися мітингувальники. Вони виступають проти призначення Валерія Лютого на посаду очільника управління поліції в області, яке відбулося у суботу. В подарунок принесли ялинку та шини. Новообраний керівник не змусив себе чекати і вийшов до громадськості. Шановна громада, я запрошую вас не порушувати громадський порядок. Прошу вас. Сьогодні поліція Черкащини збирається о 10-й годині, будемо проводити нараду щодо заходів, які будуть відбуватися на новорічні свята. Втім, активісти проти цього призначення. Кажуть, свого часу Валерій Лютий працював помічником міського голови Харкова Геннадія Кернеса та був причетний до незаконних справ мера. Учасники акції протесту намагаються штурмом взяти приміщення поліції. Ми привезти стільки, щоб і ця потвора пішла геть. Призначення це відбулося втиху, без узгодження з громадою, без будь-якого висвітлення на якихось громадських ресурсах. Саме тому ми сюди прийшли висловити сьогодні свій протест. Згодом мітингувальники розійшлися. Під управлінням патрульної поліції залишили чергових. Ми будемо охороняти цю ялинку, ці шини до того часу, поки не буде рапорт Лютого на столі підписаний на звільнення. Їх не цікавлять думка громади. Громадськості їх не цікавлять. Вони як ціпні пси, їм наказали робити, і вони роблять. І сьогодні прийшли, була мирна акція, сугубо. Ніхто не планував нічого тут підривати, палити. Навіть ви бачите, що ці покришки лежать, вони під ялинкою. Привітати з Новим роком його. Ніхто нічого не планував так особливо. Сьогодні зранку під стінами управління зібралися місцеві жителі, громадські активісти, які виражали свою думку щодо даного призначення. Було узгоджено з депутатами обласної ради провести перемовини. На жаль, результатів перемовин мені особисто невідомо, але були перемовини. Як ви бачите, наразі люди розійшлися, управління працює далі. Тобто Валерій Васильович працює зараз на посаді начальника управління. У Міністерстві внутрішніх справ вважають це призначення оптимальним і прохають черкащан дати йому шанс. Мітингували у понеділок, а вже в середу Валерій Лютий скликав на прес-конференцію журналістів. Розповів, що передусім планує доукомплектувати особовий склад та забезпечити охорону громадського порядку у період свят. Такі першочергові кроки новопризначеного начальника головного управління Національної поліції в Черкаській області. Під час сьогоднішньої прес-конференції Валерій Лютий зазначив, кадрових ротацій поки не планує. Я коли прийшов, я сказав, що я планую працювати, а не моєю метою не є зміна часткова чи повністю керівництва. Будемо дивитися по ситуації. Якщо за доцільне якогось керівника замінити чи якогось керівника підвищити, на це повинні бути певні причини. За словами Валерія Лютого, нині в області бракує 25% співробітників поліції. Аби доукомплектувати штат, знадобиться не один місяць. Основна задача – доукомплектувати особовий склад. На жаль, за місяць, за два цього не може такого бути. Докомплектовується особовий склад не одним місяцем. Певна група співробітників можуть прийти до праці тільки або з народного господарства, або після закінчення вишів. Вони повинні ще пройти спецперевірки, вони ще повинні будуть пройти первоначальні курси для співробітників поліції. Це буде займати певний час – 2, 3, 4, 5 місяців.
Нагадаємо, Валерія Лютого офіційно представили особовому складу управління 24 грудня. Ряд громадських організацій досі вимагає, щоб новопризначений начальник написав рапорт на звільнення. Не вщухають суперечки стосовно зведення у Каневі гідроакумулюючої електростанції. Більшість місцевих жителів проти такого об'єкту, адже, на їхню думку, цей проєкт збитковий та небезпечний для довкілля. Прихильники будівництва запевняють, що це енергетична безпека України. Канівчанин Віталій Чміль категорично проти зведення у Каневі гідроакумулюючої електростанції. Каже, це небезпечно, до того ж сьогодні існують набагато ефективніші альтернативні варіанти з точки зору економіки. Хочемо висловити свою думку і точку зору проти будівництва Канівської ГАЕС, яку ПАТ «Укргідроенерго» планує побудувати в селі Бучак на Канівщині поблизу Канева. От ми проти цього виступаємо, тому що це екологічно небезпечно, це економічно недоцільно. От це пам'ятка історична, археологічна Бучак. І тому ми однозначно категорично висловлюємося проти цього будівництва. Проект Канівської гідроакумулюючої електростанції потужністю 3600 МВт започаткований ще у 1987 році. Проте через брак коштів будівництво заморозили. Але у 1999 році мораторій на будівництво зняли. Згодом було розроблене та затверджене оновлене техніко-економічне обґрунтування будівництва Канівської ГАЕС. Генеральний директор «Укргідроенерго» Ігор Сирота пояснює, люди не поінформовані, тому не знають усіх нюансів та принципу роботи гідроакумулюючої станції. Каже, проект передбачає понад 300 мільйонів гривень інвестицій в соціальну інфраструктуру. Для нашої держави регулюючі, гідроакумулюючі станції, вони вкрай необхідні, тому що в нас є дефіцит. І ми це бачимо, як енергетики, ми це знаємо. І ми повинні нарощувати будівництво гідроакумулюючих станцій. Ми повинні нарощувати будівництво альтернативних джерел. І якщо ми навіть говоримо, чи це буде сонце, чи вітер, ми розуміємо, що це все одно вони потребують регулюючих потужностей. А на сьогоднішній день 99% регулюючих потужностей в світі – це є гідроакумулюючі станції. Анатолій Компанець пропрацював 30 років керівником ВТС, головним інженером будівництва Канівської ГЕС. Зараз на пенсії. З власного досвіду каже, треба максимально використовувати природну енергію. Помилка оцих людей, які проти, їх незнання, от іменно гідроенергетики. Їх, і тому появляються такі помилкові як виводи, заключення і так далі. Да. От, тому що якщо ти виступаєш проти, треба предлагати якусь альтернативу, правильно? Так? Доцільність будівництва Канівської ГАЕС, його вплив на довкілля сьогодні вивчає робоча група, до якої увійшли представники громадськості, екологи, владці. Бути чи не бути гідроакумулюючої електростанції стане відомо вже навесні наступного року. Відрізані від міста, години чекань на морозі, постійна тиснява в салоні та повне ігнорування графіка руху. Жителі мікрорайону Дахнівський в Черкасах скаржаться на перевізника. З Черкасами їх сполучає єдиний 14-й маршрут, тож, аби привернути увагу до своєї проблеми, люди вийшли на мітинг. Щодня по 40 хвилин його донька, їдучи в школу та додому, чекає на зупинці маршрутку, бідкається дахнівчанин Михайло. А про комфортний проїзд, наголошує, навіть мови немає. Якщо у нас пропускається два маршрута, то ви ж розумієте, автобус не резиновий, всім треба їхати, люди не мають змоги своєчасно добиратися до роботи. На зупинках збирається по 50 чоловік, і коли приходить автобус, він вже приходить вже не пустий, тому що він об'їжджає село, приїжджає туди на п'ятиповерхівки, і там вже починається штурм. Щодня виборювати своє місце в маршрутці доводиться і школяркам Лізі та Насті. Коли зранку я йду в школу, а школа в центрі, 17-та школа, і дуже тяжко, бо то, що ти стараєшся вийти раніше, щоб встигнути в школу, бо тому що не знаєш, коли приїде маршрутка, якщо вона має приїхати без 10:08, вона може приїхати і в 8, і стараєшся вийти раніше, чекаєш маршрутку, мерзнеш, потім хворієш, це дуже неприємно. А коли дождешся маршрутку, ти туди заходиш, там нема чим дихати, нема як стати. Доїхати вчасно чи то на залізничний вокзал, в дитячу лікарню чи жіночу консультацію завжди неабияка проблема, розповідає дахнівчанка Оксана.
Ми хотіли б, щоб наш район ще поєднали з якимось чином чи пересадочними талонами, як це на 21-му, наприклад, маршруті, з іншими районами міста, Хімселищем, там третя лікарня недалеко, з південно-західним районом, там дитячі заклади лікарські, поліклініка, лікарня, жіноча консультація. Тому ЖД вокзал той же, було б добре. Проблеми з транспортом у дахнівчан не перший рік. У 2015-му після численних звернень місцевих жителів до міської влади у мікрорайон почав заїжджати 31-й маршрут. Втім, ненадовго. Нині історія повторюється. Терпець людям вривається. Ці перебої почалися жовтня місяця. Іде зима, люди стоять, по, наприклад, по 40, по 30, по 20 хвилин. Хоча в часи пік він повинен їздити 6-9 хвилин, на протязі дня 9-12. Це затверджено графіком роботи в мерії і підписаний Копієвський договор. Цьогоріч усі намагання ініціативної групи мікрорайону Дахнівський вирішити проблему з транспортом позитивних результатів не дали. Я йому дзвонила особисто, прошу, Петро Йосипович, чому так? А він каже, а що я зроблю, як їздять, як у мене на ходу три машини? А я кажу, ну так хто брався возити, я чи ви? Ми звертались до міської ради неоднократно, зверталися до мера, зверталися до депутатів, до Мирзи нашого депутата, зверталися до всіх заступників, навіть до Голуба, депутата Верховної Ради. Та перевізник, в свою чергу, запевняє, що транспортні послуги пасажирам надаються своєчасно, а затримка була лише через форс-мажорні обставини. Я вам хочу єдине сказати, що автобуси на забезпечення маршруту завжди виходять, і резервні виходять, і на вечірні, і на утрішні, на ранішні. Ну, ще я не можу сказати, в чому там проблема. Да, один раз було таке і... Перезванювали з міського конкому, уточняли, я сказав, що це правда, да, один раз не було 40 хвилин автобусів, не було. Один в аварію попав, один поламався по дорозі. В управлінні транспорту Черкаської міської ради наголошують, прохання людей без уваги не залишать і найближчим часом знайдуть оптимальне рішення. Голосно сміятись, розмовляти з акторами, ліпити сирники та смакувати малиновим варенням. Усе це дозволено робити у театрі. На новорічні свята в театрі-студії «Протест» черкаські актори оживили дитячу книгу Світлани Лінинської «Пан Сирник і різдвяний пампушок». Інтерактивна вистава вчить малят бути добрими та милосердними. Трирічний Михайлик з нетерпінням чекає на виставу. І хоча розрахована вона для дітей віком від 4 до 10 років, хлопчик із захватом бере участь у грі. Мишко систематично відвідує театри міста, розповідає мама Галина, та вважає себе заядлим театралом. Дитина моя дуже любить театр, і ми просто прийшли, тому що тут буде класно, я в цьому впевнена. Книжечку ми хотіли замовити, а потім я побачила рекламу цієї вистави і думаю, о, так можна ж поєднати. І отримаємо книжечку і подивимося виставу. Діти вдячні, втім зовсім непередбачувані глядачі, зауважує народний артист України Юрій Берлінський. До кожного малюка важливо знайти свій підхід, аби кожен відчув себе частиною казкової вистави. Там були такі діти, які кричали наперед. Варенье попробуй, варенье попробуй. А варенья нема. Попробуй, я тебе сказала. Діти, ну це ж діти. Вони у нас тут різного віку, маленькі і такі, що розмовляють, які такі сидять, які. А наша задача зробити з них, витягнути їх, щоб вони потім ці пампушки пекли зі своїми рідними вдома. Окрім дорослих акторів, одну з головних ролей виконує юна актриса Анна Македонська. Свою героїню дівчинка дуже полюбила. Навіть навчилася готувати справжні сирні пампухи. А ти вмієш готувати будь-що? Уже навчилася. На репетиції. Тебе змусила професія. Можна так сказати. Ну, до цього я теж готувала. Я займаюся вокалом в школі мистецтв, але ще раніше займалася в театральному гуртку. В театрі-студії «Протест» завжди шукають альтернативу академічним постановкам. Тим більше камерність зали вимагає від виконавців бути в тісному зв'язку з глядачем, говорить режисер-постановник та актор театру Павло Гончаров.
Глядач не відчуває себе відстороненим, як це буває в великих театрах, де сцена окремо, там за рампою десь актори знаходяться. Часто і актори, звикаючи в житті, починають халтурити, так би мовити. На столі вершкове масло справжнє, дріжджі, борошно, молоко, все свіже, все справжнє. І в нас немає в цьому обману. Кожна дитина підходить, бачить, що вона робить. Взяти участь у виставі можна не тільки в грудні, а й в два перші тижні нового року. У вартість квитка, окрім самої театралізованої гри, входять забави, танці, солодкі подарунки, фотоспогад та сама книга Світлани Ліницької «Пан Сирник і різдвяний пампушок». Я навіть не очікував такого від дорослих, але це мене дуже на прем'єрі так і здивувало, і пораділо мене, що дорослі активні учасники, і діти, ми зразу перед виставою кажемо, можуть робити, що хочуть. І ходити, і допомагати, коли хочуть, і спілкуватися. І там повністю вони відчувають себе теж персонажами цієї казки. Енергійні, креативні, талановиті, дотепні команди Золотоніської ліги сміху об'єднали місцевих держслужбовців, комунальників, політиків, підприємців, освітян та студентів. Чудеса в Різдвяну ніч – тема першого туру «Сміхошоу». Учасники місцевої ліги сміху майже 4 години розважали присутніх на усю потужність свого креативу і таланту. Депутати міської ради та чиновники заради гумору об'єдналися у команду «Слуги народу». Хоч професійних навичок і не мають, проте знають, заради чого жартують. У нас команда дуже різнопланова, і всі ми практично близько познайомилися, ставши членами цієї команди. Ну, але зараз, да, ми розуміємо один одного, ми по-новому відкрили один одного, ну і команда дружна у нас. Навіть мертвий не пасивний – це тому, що він активний, девіз команди «Активія». Вони запевняють, що зможуть розважити навіть найзатятішого зануду. Сьогодні підготували бомбу, взривний сміх, гарний настрій для всіх глядачів. Я думаю, що 2017-й ми зустрінемо разом із тим, хто підтримує команду «Активія». Поряд із гумористами-новачками – досвідчені гравці. Студентська команда «Екстрим» існує ще з 2010 року. Цього разу глядачів дивують авторськими казками. Ці юні гумористи точно знають, де потрібно брати натхнення. У нас така професія, ми з професії черпаємо. Ветеринарія. Ми збираємося, розслабляємося і починаємо записувати друг за дружкою. Лігу сміху в Золотоноші започаткували ще торік. Конкурс так сподобався і командам, і глядачам, що його вирішили продовжити і цього року. Жителька Золотоноші Надія Антоненко на пенсії, проте завжди охоче відвідує подібні заходи. І, до речі, не одна. Отримати порцію гарного настрою приходить вся її родина. Я завжди ходжу на всі міроприємства нашого міста Золотоноша. Мені дуже подобається молодь, їхні жарти, їхній гумор. Я завжди маю гарний настрій на цілий тиждень, а може на цілий місяць, а може на все життя. Дуже задоволення такими міроприємствами. Наш мер дуже старається, щоб нам було куди сходити, розважитися. Хоч ми пенсіонери, але теж полюбляємо ходити на всякі розваги молодіжні. Це лише перший чвертьфінал. Вже цієї п'ятниці артисти продовжать боротися за звання найкращої гумористичної команди міста Золотоноша. Новорічні різдвяні свята – період приємних клопотів. Що приготувати на святковий стіл? Що подарувати? Чим здивувати рідних і близьких? Далі деякі поради від моїх колег. Якщо ви не знаєте, який подарунок обрати для рідні та друзів, подаруйте враження. Ось у таких невеликих атмосферних кімнатах творяться справжні і не лише новорічні дива. Фотосесії нині користуються неабияким попитом. Тут вам зроблять макіяж, підберуть вбрання і навіть поїдуть з вами в інше місто. Будь-яка забаганка за ваші кошти. Ціна фотосесії залежить від тривалості зйомок та кількості оброблених світлин. Дуже швидко розвивається, тому що навіть там 2 роки назад подарунковий сертифікат на фотосесію – це було щось таке на грані фантастики. Зараз це, мабуть, один із найпопулярніших, найкласніших подарунків. Найчастіше на фотосесії приходять сімейні пари, які фільмують, як дорослішає їхнє дитя протягом перших років життя. На 2-му місці у рейтингу – дівчата, а вже на 3-му – love story. Це перша фотосесія для 7-місячного Матвійчика. Невдовзі світлини малюка прикрасять будинок Андрія та Наталії. Це пам'ять, ну, для нас, нагада, пам'ять для малыша.
память для наших близких, как бы. Это лучший подарок, наверное, который может быть. Хотим вот в рамочку сделать отпечаток новогодний. Сыном, да. У нас еще нету вот такой, чтобы была красивая фотография с сыном. Мы решили перед Новым годом сделать. Журналісти ЧСН теж вирішили долучитися до цієї традиції і подарували один одному гарний настрій. Тож, якщо ви досі не визначилися із подарунком на Новий рік, гайда записуватись на фотосесію, доки ще є вільні місця у 2016-му. Що одягти, який зробити мейкап, зачіску, аби бути в тренді у 2017-му. У нашому наступному сюжеті Юлія Норовкова покаже майстер-клас для усіх, хто хоче стильно виглядати у прийдешньому році. Найперше я попрямувала до бутіка, та не простого, а цілого шоу-руму. Тут ви можете подивитися, приміряти і спеціально для вас ще й пошиють модну сукню, ковтину чи костюм і підберуть аксесуари – все на ваш смак. 2016-й запам'ятався в індустрії модного одягу бордовим, теракотовим і темно-зеленим кольором. Але недаремно кажуть, що мода завжди повертається. 2017-й нагадає нам про трендові образи 70-х, 80-х років – тож діставайте одяг із шафи і гайда на подіум. А якщо захочете придбати фешн-сукню у шоурумі, розраховуйте витратити декілька тисяч гривень. У 2017 році будуть костюми, звичайно, залишаються, але вони будуть досить цікавими. Вони будуть цікавими в плані великих плеч. Якщо ви пам'ятаєте, як це було от раніше, кльош буде від колін, також будуть банани. Будуть завужені трішки брюкички, вони будуть з лінією, трішки цікавими такими. Також будуть плаття, звичайно, лінії міді з нашивками якимись всякими різними. Чим більше поєдок, чим більше блиску, тим буде цікавіше. А от до модних плетінь і пишних кучерів, які користувалися шаленим попитом цьогоріч, додаємо кільця, до речі, теж тренди 80-х років. В следующем году будет модна накрутка, в принципе, это классика. Ну и еще модно плетение, которое плетены, в общем-то, кольца. Кольца сейчас входят в моду. Если это было 80-х, сейчас это, в общем-то, совершается. Макіяж. У 2016-му дівчата фарбувалися всіма кольорами веселки, а от у 17-му році не шкодуйте хайлайтера, переконують візажисти. Металіка у топі. Якщо не вмієте наводити красу самостійно, у спеціальних студіях за 30 хвилин професіонали допоможуть вам. Ціна питання у середньому 250 гривень. Сяюча шкіра – це взагалі перший тренд 2017 року. Хайлайтера ми не економимо, наносимо максимально. От, якщо ж це вже більш такі яскраві кольори, то можна використовувати всі. І на очі, і на губи, тобто яскраві помаранчеві, фіолетові, рожеві. Рожеві – це взагалі бум 2017 року. І, звичайно, 50 відтінків червоної помади. Немає такої жінки, якій би не личила червона помада, вона просто не знайшла ще свого відтінку, скажімо так. Ще одна модна тенденція, якою захопились черкащанки у 2016-му – нарощування вій та корекція брів, що значно зменшує час на макіяж. Така процедура спустошить кишеню модниці від 20 до 250 гривень і вище. В этом году было более актуально такой кукольные эффекты, что-то яркое, выразительное, потому что каждая девушка хочет очень выразительный такой взгляд красивый. Но мы все-таки идем к натуральности, и в следующем году уже мода идет немножко вперед, и все хотят более натуральные, естественно. И, конечно же, реснички длиной 8-10 мм очень актуальны уже становятся даже в конце этого года. Манікюр. У 2016-му у тренді були короткі нігті усіх відтінків бордового та червоного кольорів, а наймоднішим був колір марсала. 2017-й позначиться сірим та пастельними кольорами. Все-таки короткі ногті – це удобно, це красиво, це натурально, будемо так говорити. Тим більше, що гель-лаки дають можливість носити 2-3 недели, то есть и поэтому наращивание отпадает, моделирование само собой у нас. Перед Новым годом, так мы ожидаем год огненного петуха, красный цвет преобладает во всех маникюрах. Ну и, естественно, глиттер. Глиттер – это блестеть, мы любим всегда, это наше, это для девочек. Вікторія оновлює манікюр кожні 2-3 тижні. Каже, нині ціни на нього варіюються від 120 гривень. Перед Новим роком також обрала яскравий червоний колір.
хочеться яскравого, я бачу, часто, часто роблять сніжинки, ялинки, але на мій погляд це щось дуже по-дитячому. Жінка має бути елегантною. Ось таким стане новий 2017 рік. Та пам'ятайте, якщо модні тенденції вам не до смаку, ми самі творці свого стилю. Ось такі події останнього тижня 2016 року. Від усієї команди ЧСН дякуємо вам за те, що дивитесь, довіряєте, аналізуєте, переживаєте і радієте разом з нами. Здоров'я вам, кохання, родинного тепла, здійснення усіх задумів і, звісно, мирної нам України. Любимо вас! До зустрічі в новому році!